що таке вибори на окупованих територіях? От якщо говорити простими словами, це означає, що ми наших громадян просто віддаємо в рабство. Тому що вибори під дулом автомата – це не вибори. Коли людина з автоматом біля візка стоїть і розказує, які галочки треба ставити, це не демократія, це не волевиявлення. Це просто означає, що в рамках якихось домовленостей на якомусь рівні ми визнаємо, що оті громадяни, мільйони, які залишились в Луганській і Донецькій областях, це є заручники, це є раби оцих терористів, ми їх просто їм даруємо. Ну, вибачте, на таке піти ми не маємо ніякого жодного права. Ні як політики, ні як державні діячі, ні як просто люди, у яких є якісь моральні принципи. Це недопустимо. Тому вони, звичайно, можуть нам нав'язувати все, що завгодно, бо в них свої інтереси. Але ми маємо і будемо стояти на тому, що вибори там можуть відбутися, як на звільнених територіях, як і на будь-якій іншій території нашої країни, тільки тоді, коли там буде українська влада. Коли українські правоохоронці будуть слідкувати за тим, щоб це були демократія, щоб це були дійсно справді чесні вибори. Все інше недопустимо. Ми не маємо права на це піти. Вони зняли питання конституційних змін, розуміючи, що 300 голосів в цьому парламенті немає. Вони сподіваються, але що факт, там... Але в цьому парламенті є голоси за закон про вибори на Донбасі. До моменту виконання перших трьох пунктів, а саме звільнення від цих територій, від російських окупантів, обміну полоненими і відновлення контролю над українським кордоном, ніяких окремих законів про вибори бути не може.